Привіт. З вами Ініка. і сьогодні З ким? Пташку. ось таку пташечку. Це Digi Birds. Цю пташечку Ангелінці подарила хресна. Відкриємо? Так. Давай. Ну ось я допомогла Ангелінці відкрити пташечку. Давай, а тепер попробуй її звідти якось дістати. Помогти тобі? Так. Давай. Так. Витягуй тепер. Ой. Ну ось ми дістали пташечку з цієї коробочки. І тепер вона в ще одній коробочці. І вона тут також заклеєна. Зараз я її відкрию. Давай, тепер відкривай сама. А ще зверху. Так. Сховаємо. Ого. Є пташечка? Так. Ця пташечка має співати, якщо на неї подути. Давай подивимося, як вона співає. Так. Пташку можна навіть тримати на 2 пальчиках. Тут є ось така підставочка, вона знімається. І пташка може навіть сама стояти. Так. Ось так. Так. А ось ця штучка, вона, так сказати, свистить. Подивіться. Ну, просто такий свисток. А тепер давай подивимося, як співає наша пташка. Давай? Давай. Ми тут зараз нажмемо на кнопочку. Так. Опять. А ну, давай тепер подуємо. Опять. Нам что-то показывай. Головкою так махає, так? Нам что показывай. Опять. Вона співає, як справжня пташка. Виключилась. А тепер давай переключимо на якийсь інший режим. Тут є ще одна. Подивіться. Опять. Опять. Ой, Не покажи головку. головкою так махає. А ну? Нас показывай. А ця пташка ще й дзьобиком рухає, вона навіть його ще відкриває. Класна пташечка? Так. А ну, сама попробуй. На тобі. Ой. Ой, опять не успевает. Співає? Не успевает. Солоба. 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 Дуже гарні мелодії в цієї пташечки. І ця пташечка ще й реагує від цього свистка. А ну ще раз подуй. Солоба. Що вона таке робить, а? Дай. Ну, то як котик м'явкає.
А ну ще раз подуй. Дуй. Ось таку пташечку ми сьогодні відкривали. Тобі сподобалось? Так, Ти будеш з цією пташечкою гратися? так. Ну, добре. Ставте. Пишите, не меня. Все, пока. Пока-пока! Пока-пока.